У студії Українського радіо Миколаїв ведуча Олена Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіо День» і вітання всім, хто зараз разом з нами. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. За календарем 21 серпня 2024 року. Уже 910-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Його наслідки вже зараз ми щодня фіксуємо та бачимо, і, на жаль, ще відчуватимемо не один рік. Адже землі, де ведуться або були активні бойові дії, окуповані та деокуповані, щільно засмічені вибухонебезпечними предметами. Від початку Великої війни на Миколаївщині потенційно заміновано 754 тисячі гектарів, що складає 30% усієї області. З них ще і досі частина знаходиться під окупацією, а частина – у стані активних бойових дій. Це Очаківська та Косорубська територіальні громади. Нещодавно в Україні оновили план пріоритетного розмінування країни. Першочергово розмінуванню підлягають понад 512 тисяч гектарів земель сільськогосподарського призначення. З них 44 тисячі гектарів на Миколаївщині, повідомили в Міністерстві економіки. Та також зазначили, що область є пріоритетною у питанні розмінування через її плодовиті землі. Зі слів очільника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма, загалом у регіоні уповільнилися темпи розмінування території. Це пов'язано зі складністю ділянок для розмінування та мобілізацією працівників, які займаються цією роботою. Тож сьогодні далі у програмі «Радіо День» ми дізнаємося, якою є ситуація в області щодо засмічення вибухонебезпечними предметами, хто і як займається розмінуванням земель в області та як на Миколаївщині навчають майбутніх демінерів та польових офіцерів. Загалом очищення території Миколаївщини від вибухонебезпечних предметів займаються майже 150 піротехнічних підрозділів та операторів з гуманітарного розмінування. Критична інфраструктура на сьогодні повністю обстежена та очищена від вибухонебезпечних предметів. Пріоритетним питанням у розмінуванні залишаються землі сільськогосподарського призначення. Про це на брифінгу 15 серпня повідомила заступниця начальника управління з питань цивільного захисту Миколаївської обласної військової адміністрації Олена Горбачова. Протягом 2024 року на Миколаївщині вже обстежено понад 11 тисяч гектар, розміновано більше 3 тисяч – 3805 гектар. На тепер у регіоні протимінну діяльність здійснюють 9 міжнародних і національних операторів протимінної діяльності, які отримали відповідні сертифікати для проведення такої діяльності на території України. Серед них і міжнародна благодійна організація Halo Trust, яка була заснована ще у 1988 році в Афганістані, а наразі працює вже в 30 країнах світу. В Україні вона з 2015 року, після початку війни на сході країни. На Миколаївщині організація почала працювати з 2023 року. Загальна площа обстежених нею земель у Миколаївській області складає більше 406 гектарів, а очищених, розмінованих – близько 125. Про це нам повідомила Олена Шустова, медіа-менеджерка Halo Ukraine. Проте організація не тільки допомагає Україні розміновувати забруднені вибухонебезпечними предметами землі, а й навчає майбутніх демінерів. У Костянтинівській громаді Миколаївщини на навчальному спеціалізованому майданчику 31 студент проходить курс із ручного розмінування. Курс розрахований на 25 днів. Після завершення випускники стають демінерами. Навчання проводять з весни 2023 року. Організація обрала саме цю громаду як таку, де нема вибухонебезпечних предметів, мінної загрози, оскільки на тренувальному полігоні все відпрацьовується як в реальності. Серед студентів поточного курсу 25 чоловіків і 6 дівчат. Також тут практикують і майбутні польові офіцери. А про все більш детально запитаємо у пані Олени Шустової, медіа-менеджерки Halo Ukraine, яка вже є з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пані Олено, і вам слово.
Вітаю усіх радіослухачів. Прийшла організація в Україну після початку конфлікту на Сході, і відповідно перші роки Халотраст саме працювала у Донецькій і Луганській області з головним офісом в Краматорську. До Миколаївщини ми прийшли після початку вторгнення повномасштабного, і відповідно, коли сили ЗСУ деокупували територію Миколаївщини, і вже на початку 2023 року, тобто у січні, зайшли наші команди з нетехнічного обстеження, які виявляють, де саме є вибухонебезпечні території, а вже в березні 2023 року почали працювати наші групи з розмінування. Новим етапом стало те, що компанія не тільки розміновує територію, допомагає, але і навчає, щоб нові люди, нові спеціалісти могли очищувати території, відкрили курси. 19 квітня 2023 року почався перший набір на демінерів, і відповідно ми набираємо місцевих саме на Миколаївщині, люди, які працюють і живуть тут і хочуть розміновувати свої землі. За ці півтора року у нас випустилося 280 студентів, які навчені визначати і знаходити вибухонебезпечні предмети. Ми навчаємо 25 днів, і за цей період ми навчаємо тільки знаходити і ідентифікувати міни та вибухонебезпечні предмети. Це не сапери, і вони навіть не торкаються вибухонебезпечних предметів. Коли на Миколаївщині перша група випустилася, і яким був її результат? На це охоче люди приступали до цієї роботи? І якщо порівнювати вже на сьогодні, на даний момент? В нас зараз другий набір відбувся, і навчання відбувається на офіцерів польових, це майбутні керівники, які будуть безпосередньо керувати розмінуванням в Україні. Набрали ми людей не тільки з Миколаївщини, з різних регіонів, ті, хто пройшли досить жорсткий набір, тому саме дані по миколаївцям я не можу тут сказати, але тут важливо, що організація зацікавлена в тому, щоб у нас працювали саме місцеві люди, тому що це мотивація. Ти очищуєш землю для себе, для своїх рідних, для своїх дітей, для своїх сусідів. Це зовсім інший рівень мотивації. І оскільки організація в нас походить зі Сходу, з Краматорська, то відповідно кістяк організації – це східняки. І, звичайно, як тільки ЗСУ деокупує ці території, люди наші захочуть туди повертатися, і вони захочуть свою землю розміновувати. І, відповідно, нам буде потрібно керівництво з місцевих, з миколаївців. І, відповідно, сподіваюся, що будуть такі люди в нас серед польових офіцерів. Але вкрай небезпечна професія демінера і жінка поряд. Наскільки, ну, якщо можна сказати відсотково, жінки, дівчата охоче йдуть навчатися саме цій справі? Зараз в Halo Ukraine у нас 30% жінок працює, і йде тенденція до збільшення зі зрозумілих причин. Тобто наш тренінговий відділ, зокрема, які навчають операторів механічного розмінування, кажуть, що в них зараз навчаються 40% жінок. Тобто зрозумілі тенденції, і в організації у нас повна гендерна рівність. Ми вітаємо жінок, вони нічим не гірші за чоловіків. А щодо, як ви кажете, небезпечної роботи, ну, будь-яка робота можна і звести до того, що вона небезпечна. Електрик – це теж небезпечна робота. Їздити машиною теж небезпечно, можна потрапити в аварію. У нас таке правило перше – це безпека. Якщо наші демінери дотримуються усіх правил, вимог, стандартних процедур, то можливість нещасного випадку зведена до нуля. Долучайтеся до нашої команди, тому що нам потрібні люди. Нехай це не тільки з Миколаєва, а й з сіл. Ми всіх вітаємо, тому що ми, знаєте, у нас такий підхід холістичний. Ми хочемо не тільки очистити землю, а щоб люди отримали зарплату, принесли цю зарплату додому, потратили ці гроші у місцевому магазині, щоб в цілому громада процвітала. Тобто у нас нема такого, що почистили і побігли.
цілому ми зацікавлені, щоб покращувалося життя так на всіх рівнях, скажімо так. Тож, як сказала пані Олена, міжнародна благодійна організація Halo Trust чекає майбутніх демінерів та демінерок, спеціалістів з нетехнічного обстеження територій та радіооператорів. Головною метою проєкту з навчання польових офіцерів є те, щоб серед керівного складу було якнайменше іноземців. Відповідно, вже друге організація набирає на навчання майбутніх польових офіцерів. Навчання має декілька ланок, які мають показати, ким і чим вони будуть керувати, а багаторівневий курс починається з навчання на демінера протягом місяця. Дмитро Рагуля уже навчається на курсах польових офіцерів, які тривають 9 місяців. По їх закінченню ці люди можуть бути в організації керівниками з розмінування. До речі, Дмитро не відразу потрапив на навчання. А що спонукало вибрати саме таку справу та які вже неординарні випадки траплялися, почуємо далі. Стати польовим офіцером я планував ще минулого року. Був у нас набір на цю посаду, відкривався конкурс, але так склалися обставини, що взяти саме в ньому участь я зміг лише цього року. Обставини, які мене спонукали до цього, це я працював взагалі перекладачем до того, як прийняти участь у відборі на цю посаду. І хотілося б більшої відповідальності, чогось масштабнішого, трохи змінити свій вид діяльності в рамках нашої організації. Курс польового офіцера, він включає в себе дуже багато етапів, і саме перший етап – це якраз курс демінера, демінерська формування демінерської професії, як найперший такий вступний крок до ще багато чого цікавого, що нас буде очікувати. Так як я обіймав посаду перекладача і дуже багато часу проводив на польових візитах, і було дуже багато вже попереднього досвіду і перекладу, і взагалі дуже багато ми стикаємось з цією роботою. Так, опосередковано, але в теорії я вже знав, що нас буде очікувати, я знав, що це не буде легкою якоюсь прогулянкою, це дійсно складна і фізично, і ментально робота, але я знав, що нас буде очікувати, тому ми були готові до цього. Ти не можеш розраховувати на фактори, на які не можеш вплинути, правда? Тому форс-мажорних екстраординарних факторів – це була розвідна діяльність з боку Російської Федерації. Над нами кілька раз кружляли розвідні дрони, БПЛА. Тому, згідно всіх наших безпекових політик, відразу це евакуація всього персоналу, тренінгового поля. Ну, такі моменти вони повертають до реальності, що у нас дуже-дуже важка ситуація і треба реагувати на всі ці виклики миттєво. Я сам родом зі Слов'янська і для нас війна почалася ще з 2014 року, тому дуже багато вже чого було у моєму житті і я не знаю, що має статись взагалі у моєму житті, щоб я змінив свої погляди, свої цілі. Тому тільки вперед, тільки працюємо на благо нашої країни. Світлана Богатаренко – студентка курсу демінерів. Зацікавилася розмінуванням, побачивши борт від Halo Trust у місті. Вона за освітою юрист, родом з Криму, але останні 10 років живе у Миколаєві, і у неї родина військових. Тож їй самі захотілося зробити як вклад у справу родини – так і допомагати людям країни, які повертаються додому, і щоб це були чисті території, без вибухонебезпечних предметів. Батько спочатку був проти, та Світлана переконала його. Як? Слухаємо далі. Мене підтримували всі, окрім мого тата. Він дуже переймався, він військовий. І він дуже переймався з приводу вибору цієї професії, але наразі вже заспокоївся і підтримує. У мене насправді все життя батьки підтримують у будь-якому моєму рішенні, але зараз він трошки панікував. Прийняв, ми йому пояснювали, що чим саме я буду займатися, що я не буду саме розміновувати самі вибухонебезпечні предмети, що ми їх знаходимо, а не розміновуємо саме. І от коли йому це пояснювала, він прийняв мій вибір і підтримує мене, вірить в мене. Дуже хочеться вивчитись, дуже хочеться стати грамотним спеціалістом. Вчитися ще тиждень, і потім ми будемо працювати на посаді демінера. Насправді нас дуже добре навчають, всю техніку безпеки, нас дуже добре інструктують, пояснюють все до найменших дрібниць, тому страху поки нема.
Я не знаю, як буде воно в самій роботі, але наразі мені навіть цікаво і мені подобається навчання. У мене дуже багато зараз знайомих, які дуже хочуть спробувати піти на навчання на наступний курс. В колі мого спілкування багато. Десь не менше 6 людей зараз, які планують іти на наступний курс на навчання. Справді, якщо добре вчитись, у нас дуже, дуже грамотні інструктори. Пояснюють все до найменших дрібниць, по декілька разів. Ну, тобто навчають, що в першу чергу своя безпека. Тобто навчання дуже, дуже коректне і містке, дуже багато інформації, і тобі її доносять дуже правильно, поки ти не зрозумієш. Тому саме мені подобається, я вважаю, що всі, хто захочуть, вони мають спробувати і в них вийти. Ну, якщо вкласти зусиль, так. Юлія Теплюк, інструкторка Halo Ukraine, зацікавилася роботою організації, коли її співробітники працювали неподалік будинку Юлії. Подала заявку і вже через місяць вийшла на навчання. Спочатку, звісно, пройшла курс і працювала демінером, потім була парамедикинею і стала керівницею групи. Аж поки не побачила вакансію на інструкторку в Halo Ukraine. Я працюю саме інструктором з лютого минулого року. Ми працюємо нашою командою тренінгу з 19 квітня 23-го року на Миколаївщині. Угу. І зараз просто наші інструктори їздять у відрядження. Другий рік пішов, як ми там працюємо. Кількість студентів абсолютно різна кожен курс, тому ніколи наперед не можна знати, скільки в нас буде людей та скільки залишиться, тому що не всі доходять до кінця. Є такі люди, які пробують, вони розуміють, наскільки це важко, і вони залишають навчання. Скажімо так, чим більше проходить часу, тим серйозніше люди до цього підходять. Тобто спочатку просто на Миколаївщині ще не дуже знали нашу компанію, як ми тільки зайшли. Угу. Зараз вже приходять знайомі знайомих, тобто вже більш таке серйозне ставлення, вже всі розуміють, чим саме ми займаємось, для чого і наскільки це складно, що їм взагалі очікувати від цієї роботи. З кожним разом, з кожним курсом також більше і більше жінок до нас приходить. Чесно сказати, саме на моїй практиці жінки навіть більш витривалі, більш стійкі до цієї роботи. І буває, що більше стараються. Моя родина була дуже проти, особливо мама. Вона перший мій день виходу на роботу плакала. Говорила, що може я передумаю, їй страшно, але то я їй вчасно пояснила, чим займається саме наша компанія, що ми нічого до рук не беремо, нічого не трогаємо, тому це на 99% безпечна робота, просто якщо дотримуватись чітких правил. І вони вже більш-менш до цього ставляться добре. Хвилюються, звичайно, кожен день, але вже не настільки, як на початку. Нехай люди приходять, пробують, хай на власному досвіді побачать, що це не настільки страшно, як вони можуть собі думати, що це безпека, що це дисципліна, тобто все пізнається в процесі спроби. Ніякого покарання, звичайно, не буде, ми всі розуміємо, ми всі люди, в кожного фізичні можливості свої, психологічно так, тому що дисципліна дуже тяжка, хто не звик, тому на початку дуже важко з цим. Ми о 6:30 збираємось і от 15:10 ми закінчуємо. Тобто це як повноцінний робочий день. Курси проходять повністю на тренінговому полі, яке максимально наближено до нашого бойового поля. Угу. І тому це йде повний робочий день. Для загального розуміння ситуації, за даними Міжнародного благодійного фонду Halo Ukraine, на Миколаївщині забрудненої землі як 10 Ватиканів. А розмінували завдяки цій же благодійній організації землі вже як 3 Ватикани. Проте роботи і навчання ще тривають, тож далі буде. А на сьогодні з надією і вірою у Збройні Сили України ми завершимо програму «Радіо День». В студії працювали ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко.